Втрату Ігора Мельника для Ниви важко применшити. Зі старту сезону він забив суперникам 6 м'ячів – найвищий показник серед гравців команди, якій і так бракує забивних форвардів. Щодо найближчого матчу 20 жовтня у Кіровограді проти «Зірки», то тут доведеться грати не лише без Мельника. Окрім нього, четверо основних гравців пропускатимуть гру через дискваліфікацію. Не будуть виступати два баранці, не буде грати правий захисник Романюк і лівий захисник Яневич. І серйозну травму отримав в останньому матчі Мельник, його завтра буде прооперовано. Я думаю, що на превеликий жаль, ми цього року вже Мельника не побачимо на центральному стадіоні. От я бажаю йому, щоб операція пройшла успішно, щоб він скоріше одужував. Враховуючи втрати у Кіровограді, Яворському доведеться розраховувати на гравців, які зазвичай були резервними. Тренер сподівається, що брак практики вони компенсують бажанням. Борис, який не грає, а виходить на заміну там на 10, на 15, на 20 хвилин, він, мабуть, хоче доказати перш за все собі і нам, тренерам, що ми можемо також розраховувати на них. От, ми надіємося на наших футболістів, тому що ми віримо в них, вони в нас добросовісно працюють на тренуваннях, хорошо відносяться до своєї праці. І я впевнений в тих футболістів, які вийдуть на футбольне поле з «Зіркою», що вони будуть грати на максимумі своїх можливостей, тому що гра буде цікавою, і дай Бог, щоб вона була результативною.